17 на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Вітаю. Капітально відремонтоване хірургічне відділення Хмельницької міської дитячої лікарні презентували сьогодні в Хмельницькому. Роботи тривали 2 роки. У відділенні оновили палати та розфарбували стіни. Оформлення здійснено за допомогою всеукраїнського благодійного проекту «Кольоровий світ дитинства». Скільки грошей витратили на ремонт та чи планують реконструювати інші відділення міської дитячої лікарні, дізнавалась Дарина Денисенко. 3 дні у відділенні дитячої хірургії разом з батьками перебуває Артем Будзяк з Могилів-Подільського. Хлопчику 2,5 роки. Приїхати до лікаря в Хмельницькому батькам Артема порадили у Вінниці. Тато Андрій Будзяк каже, оформлення відділення сину подобається. Дитина сама у нас проситься сьогодні, 2-й день після операції, сама і дуже цікаво, яскраві ці фарби. І ми самі, якщо чесно, вражені. Ну, таких гарних малюнків, яскравих фарб, якщо чесно, то у нас немає. Дітям приємно. Він хоче більше в коридорі, ніж в палаті проводити час. Стіни у хірургічному відділенні оздоблювали протягом 4 місяців, розповідає художник Семен Ковальчук. Каже, працював не один, допомагав його товариш. Семен Ковальчук пригадує, діти під час розфарбовування стін цікавились роботою художників. Дітям цікаво, звісно, було. Дітям цікаво було, хтось щось підказував, рахували пташок. Казали, мама, дивися, яка краса. Головне, що вони тепер менше бояться уколів. В процедурній спокійніше почуваються. Ми намагалися це виконати для дітей. Не для лікарні, а тільки для дітей, аби вони швидше видужували. Коли ми це зробили, зрозуміли, що це було правильне рішення. Коли зробили, ми зрозуміли, що ми зробили правильне діло. Розфарбували стіни в рамках всеукраїнського соціального проекту «Кольоровий світ дитинства». Його мета – позитивний вплив на дітей під час їхнього перебування у медзакладах. Хмельницька міська дитяча лікарня стала першою в області, де реалізували задум. Коли вибираємо лікарню, ініціативність головних лікарів, завідувачів відділень, тому що від цього залежить успіх нашого проєкту. Хочемо робити лікувальні установи яскравими. В Хмельницькій міській дитячій лікарні ми надавали водоемульсійні фарби і акриловий лак, щоб захистити ці малюнки. Ініціатором оформлення відділення став його керівник Ігор Погребняк. Лікар каже, ідея розфарбувати дитячу хірургію з'явилася в процесі ремонтних робіт. Про проект дізнався через інтернет. Я позвонив головному менеджеру, представився. Сказав, да, будь ласка, ми не проти, ми заїдемо до вас, подивимося. Ну, знаєте, вони ж теж виділяють гроші, вони хочуть, щоб вони не пішли в пустоту. Приїхали, подивилися, да, нас зацікавило. Тому зі мною зв'язалась пані Галина. Вона сказала, що нам треба 1, 2, 3, 4. Ну, я кажу, проект ми зробимо самі дизайн. Капітальний ремонт у відділенні розпочали у 2017 році. На це з міської казни надали понад 2 мільйони гривень, розповідає головний лікар Хмельницької міської дитячої лікарні Наталя Зимак-Закутня. Лікарка каже, ремонт виконувався у кілька етапів. У кожній палаті відділення обладнали санвузол з душовими кабінами, вирівняли підлогу, зробили натяжні стелі. До кінця 2019-го планують продовжити ремонт лікарні. Зараз уже на стадії розробки проект капітального ремонту 2-го крила нашої лікарні. Там у нас розташована також частина відділення хірургії, де, до речі, знаходяться досить складні діти, які мають гнійні ускладнення, відділення травматології і відділення неврології. На сьогодні у відділенні дитячої хірургії перебуває 68 дітей. Це пацієнти з Хмельницького та області. Це єдине відділення на Хмельниччині, де надають спеціалізовану та високоспеціалізовану допомогу. Дарина Денисенко, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. До 8 років позбавлення волі загрожує чоловіку, котрого підозрюють у нанесенні тяжких тілесних ушкоджень жителю Дніпра. Про це кореспонденту Суспільного повідомила прес-секретар головного управління Нацполіції Хмельницької області Інна Глега. За її словами, сьогодні вранці працівники Шепетівського відділу поліції затримали підозрюваного. 31 липня близько 1:30 до Шепетівського відділу поліції від чергової медсестри з лікарні надійшло повідомлення про те, що до них у відділення доставлений чоловік з черепно-мозковою травмою, він є мешканцем міста Дніпро. На місце події одразу виїхала слідча оперативна група, і вже там поліцейські з'ясували, що тілесне ушкодження чоловік отримав під час бійки, яка сталася біля бару. Він бився з молодим чоловіком. Як з'ясувалося, це був місцевий мешканець. Вранці працівники Шепетівського відділу поліції затримали молодика. Наразі йому загрожує відповідальність за вчинення злочину, передбаченого частиною 1 статті 121 Кримінального кодексу України. Це умисне тяжке тілесне ушкодження. Санкції ці статті передбачають до 8 років позбавлення волі.
206 нових євроконтейнерів для сміття закупили у Хмельницькому. Про це нам розповів директор Хмельницького комунального підприємства «Спецкомунтранс» Олександр Зімін. Контейнери призначені для твердих побутових відходів. Баки старого зразка мають ємність 0,75 метрів кубічних, а нові – 1,1, тобто вони вміщують більший об'єм. Цього року з міського бюджету виділені кошти в сумі 2 мільйони гривень. За ці кошти закуплено, проведено тендер, відбувся тендер, є переможець, який вже на сьогоднішній день здійснив поставку на підприємство, 206 контейнерів. Ціна одного контейнера – 9 606 гривень. Контейнера на сьогоднішній день знаходяться на підприємстві. Силами працівників підприємства ми здійснюємо їх збирання, оскільки вони абсолютно в розібраному стані. Думаю, найближчих дві неділі ми проведемо їх в належний стан і будемо роздійснювати, розставляти по місту. Олександр Зімін додає, до початку вересня контейнери планують розташувати по місту. Як ви бачите на екрані, працівники спецкомунтрансу зараз збирають євробаки. Розповідають, аби прикрутити усі деталі до контейнера, треба близько однієї години часу та двох людей. Адже такий контейнер має вагу більше 100 кілограмів. Наразі вони зібрані частково. Прийшли в розібраному стані, в пачках по 5 штук, комплектуючі до них були окремо. На сьогоднішній день працівники здійснюють їх збір. Складаються з декількох частин. Це колеса, це кріплення, на яких в подальшому здійснюється вивантаження, плюс ставиться скоба з пружиною для самої кришки, щоб вона могла закриватися і утримуватися на місці. 320 саджанців павлонії на 0,5 гектарах експериментальної плантації висадили працівники Сковородецького лісництва. Про це розповів головний лісничий державного підприємства Старокостянтинівське лісове господарство Ігор Бородій. За його словами, на батьківщині у Китаї дерево за 5 років може вирости до 20 метрів. Подробиці у сюжеті Михайла Жили. Павловнію, або його ще називають алюмінієве дерево, використовують у деревообробній та меблевій індустріях, каже Ігор Бородій. Чи можливо таке в Україні, покаже цей експеримент. В порядку проведення експерименту на нашому підприємстві було закуплено таку породу, як павлонія. Ми в Сковородецькому лісництві підібрали площу пів гектара вільну, на якій створили дану плантацію для того, щоб впровадити її в подальшому виробництво. Особливості цієї породи, яка родом із Китаю, свідчить про те, що вона, можливо, буде цікавою для подальшого промислового виробництва. За словами Ігоря Бородія, насіння павловнії йому презентував його колега з Івано-Франківщини. Взяли насіння у колег і ми виростили в себе на підвіконні. Досить вдалий появився посадматеріал. Неї прийнялося лише 8% із усіх посаджених саджанців, каже Михайло Войтко. Схема розміщення даних сіянців була через 4 метри, 4 на 4. От, було висаджено на цій території 320 сіянців. От, прижилося, як ми вже бачимо, десь більше 90% сіянців. Було там, невеличка частина була доповнена культур, тому що кліматичні умови трошки була, потягнула жара. Для поливу павловнії лісівники за 2 кілометри від села Сковорідки привезли бочку з водою. Легка деревина і вона використовується в меблевій промисловості. Це, що ми так знаємо з даної інформації. От, надіємося, що вона в нас теж приживеться і буде гарний приріст. За словами Михайла Войтко, деревина з павловнії на 30% легша за традиційні деревини. Михайло Жила, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Перше тренування після змагань сьогодні у 4 спортсменок, котрі привезли срібло і бронзу з командного чемпіонату України з веслування серед дитячо-юнацьких спортивних шкіл, який відбувався у місті Дніпро. Призерки – вихованки Хмельницької дитячо-юнацької спортивної школи номер 2. Загалом у змаганнях взяло участь 300 учасників зі всієї України. Про це повідомив тренер з веслування на байдарках та каноє Микола Кушта. Більше у сюжеті Андрія Гуменного. Ось фрагмент відео із фінального заїзду командного чемпіонату України веслування на байдарках та каноє. Це були головні змагання цього сезону серед юнаків та дівчат 2003, 2004 та 2005-2006 років народження, каже тренер веслування на байдарках та каноє Микола Кушта. Змагалися з найкращими
суперниками з усієї України, тому що були попередні відбіркові змагання, зональні змагання серед закладів фізичної культури та спорту, серед ДЮ США та ДЮШОР, які проходили по зонам. Центральна зона, західна зона і так далі, де кращі команди та кращі спортсмени здобували право на участь у фіналі, у командному чемпіонаті України. На чемпіонаті України спортсменкам довелося пройти від 6 заїздів, каже Микола Кушта. У наших дівчат було 6-9 суперників, ну лоб, виходить. По 9, по 6. Сьогодні у спортсмени перше тренування після змагань. Учасниці змагань Анастасія Дежицька та Тетяна Зозуля здобули срібно на дистанції 500 метрів в каної двійці. Результатом, в принципі, задоволені. Ми старалися, але на наступний рік ми постараємося виступити ще краще. Анастасія Губай та Олександра Гайдажі стала бронзовими призерами на дистанції 200 метрів в каної двійці. Дівчата кажуть, головне у цьому виді спорту – спільна робота на результат. Ми добре один одного розуміємо і нам дуже, ну, ми якби гармонії. Головне – це розуміти одне одного. Я все бачила. Підтримка – це і общий язик, це дуже велику роль грає. Хмельничанка Анастасія Губай, щоб добре виступити на змаганнях і не хвилюватися, одягає свою щасливу форму. Перед змаганнями не потрібно переживати, потрібно зібратися морально і виложитися на всю силу. Наступний чемпіонат України веслування на байдарках і каної відбудеться серед дорослих 12 серпня у місті Полтава, в якому веслувальники Хмельницького також візьмуть участь, додає Микола Кушта. Андрій Гуманий, новини на Суспільному, Хмельницький. Це була остання інформація цього випуску. Побачимось.